Розстріл на єврейському кладовищі, автоматна черга у груди та контрольний в голову. Безусловно, коли він упав, підбіжали і дострілили його. Він прийшов на могилу до матері і залишився поруч із нею назавжди. Знаю посетителів, його мама тут похоронена. Юрій Дімент. Його називали кримінальним авторитетом та найближчим другом Геннадія Кернеса. Смерть сірого кардинала Харкова, а справа й досі не розкрита. Завжди лишався у тіні та не любив насильства. Таким вбитого згадує ветеран МВС В'ячеслав Картатих. 35 років у карному розшуку. Кар'єру Дімента офіцер відстежував з початку 90-х. Були нелади з законом. Він там за хуліганку там незначительно привлікався, але не сидів в місцях лишення свободи не було. Ось вони на фото в Інстаграм, а тут Дімент у суді над Кернесом в групі підтримки. ЗМІ приписують їм спільні кримінальні схеми, називають подільниками. Картавих додає, цей дует працював на контрасті. Це люди різного характеру. Він не тільки громадводом був, він більше балансом був, противовесом. Якщо Кернес более такий жорсткий, грубий і в ряді випадків просто неадекватний, Юрій Борисович, він завжди рассудительный и разумный был. С ним можно было, вот, мягко говоря, разговаривать и договариваться мирным путем. Без стрельбы, без какого-либо другого насилия. Через спокійний та зважений характер Дімент начебто не мав особистих ворогів. Його показове вбивство стало несподіванкою і для силовиків, і для кримінального світу. Це був кінець лютого, будній день, 9 ранку. Ахіллесовою п'ятою Дімента стала любов до матері. Жінка пішла на той світ 10 років тому, але син приходив на її могилу щонайменше 3 рази на тиждень. Часто він приходив, часто, по великим праздникам, там в день уходу і в день явлення, от це день народження її, він приносив цвіти. Того дня він був без охорони, вже поклав квіти та повертався до авто. Стрілок перестрів Дімента на цих сходах, а дрібні деталі поліція й досі тримає у таємниці. Можу озвучити, за даними слідства, що це дійсно було вогнепальне поранення. Жертву прошили з 10 куль, ще 2. Найманий вбивця випустив Діменту в голову, коли чоловік був вже на землі. Вбивство саме на цвинтарі може виглядати, наче завуальоване послання. Але бувалі оперативники впевнені, для кіллера це місце було в першу чергу не символічним, а практичним. Тут немає перехожих, відтак немає свідків, безліч надгробків. І це дуже зручно. Буквально за кожним можна сховатися та непоміченим дочекатися на жертву. А ще є десятки алей та стежинок для швидкої втечі. Десь так і відступав стрілок, кинувши автомат аж по той бік кладовища. Виконавець профі з досвідом, а ось замовника достеменно може знати мер Харкова. Колись ворогам не вдалося ліквідувати Кернеса, вочевидь вирішили підірвати його морально, застреливши кращого друга. Покушення на вбивство Кернеса продовженням убийства Дімента. Это первая версия. Один и тот же заказчик. Киллеры, возможно, разные, а заказчик и одного, и другого один и тот же, возможно. Замах на самого Геннадія Кернеса стався у квітні 14-го. Мер був на пробіжці. Куля снайпера пробила груди у лічених сантиметрах від серця. Стрілок тоді теж зник без сліду. Це преступна діяльність так званого теж кіллера офіційного Жиліна. Євген Жилін – лише одне з можливих імен. Колишній співробітник БОЗу. Він вперше засвітився всередині нульових. Тоді у Харкові підірвали джип Геннадія Кернеса. Жиліна називали виконавцем, але після 2 років у СІЗО виправдали. Шановні господа, Євген Жилін, президент общественної організації «Оплот», ідейний вдохновитель і лідер цієї організації. Згодом Євген Жилін заснував бійцівський клуб «Оплот». Це офіційно. Неофіційно сколотив банду, яка займалася рекетом. Ніби у 14-му році замовив свого конкурента. Його теж застрелили з автомату у ресторані. Одного вбили одразу, а второго бачили постійно. Судя по слухам, що тут говорять, це браття Слоневські, слони. Це ж саме, вроде, крупні обмінщики, обналічувачі, міняли. Під час революції Жилін стає одним з ватажків антимайдану. Він на одній сцені з Кернесом і просить зброю. Вооружіть нас. Чим можете, вооружіть нас. Зброї від місцевої влади Жилін не дочекався і слідом за Януковичем втік до Росії, фінансував бойовиків Донбасу і, можливо, мав образу на Кернеса. Причастность Евгения Жилина к организации неудавшегося убийства мэра Харькова Геннадия Кернеса из мотивов мести была одной из версий следствия. А таким был финал Євгена Жиліна. Найманець у парику прострелив криминальнику голову. Первая пуля в него попала, и вторая в человека рядом, друга его. Це сталося 2 місяці тому в ресторані під Москвою. Харків шепотів про вендетту, помсту за смерть Юрія Дімента. Хоча Жилін мав безліч ворогів і серед російських бандитів, і серед терористів Донбасу. Достав рюкзак, достав пістолет, 3 вистріли. 3 хлопка, з глушителем був пістолет, 3 гільзи. Із дня вбивства Юрія Дімента минув майже рік, і сам мер Харкова і знайомі загиблого спілкуватися на цю тему не бажають. Кілер не затриманий, замовник не названий, поліція відмовчується. Не хочуть чи не можуть розкрити. Ветерани-оперативники впевнені, сьогоднішній поліції просто не по зубах такі справи, як замах на Кернеса та вбивство Дімента. Просто не можуть. Ввиду розвалу системи МВД, розвал оперативних служб. У той же час ветеран МВС впевнений, мер Харкова не стане мститися за смерть кращого друга. Зараз він політик, і відверті бандитські розбірки для нього у минулому. У Юрія Дімента лишилися дружина та вже доросла донька. Поховали чоловіка поруч із матір'ю, до якої він так часто ходив. Жодного пам'ятника. Поки на могилі Дімента лише дерев'яний стовп із табличкою. Цього місяця йому мало виповнитися 52 роки.